Как минимум еще неделю одесские школьники будут учиться за партами, пока Украина в зеленой зоне. Об этом заявил министр здравоохранения Виктор Ляшко. По его словам, массовый переход школам на удаленку пока не грозит. Напомним, для того, чтобы учебное учреждение продолжало свою работу, во время желтой карантинной зоны должно быть вакцинировано 80% персонала хотя бы одной дозой. Однако Кабмин изменил эти правила относительно других зон. Коли ми цю постанову розпочали обговорювати на урядових нарадах, виникло якесь певне обмеження, що освітян треба у жовтому рівні вже дві дози. Тому прийнято рішення і концептуальне це рішення, яке ми переносимо норму діяльності освітніх закладів в карантинних обмеженнях. У жовтому рівні епідемічної небезпеки школи будуть працювати тільки тоді, коли в них буде 80% педагогів вакциновано як мінімум однією дозою вакцин. В червоному рівні епідемічної небезпеки вже тільки як буде двома дозами повний курс вакцинації, як це передбачено. На жаль, у нас в Україні немає вакцин, які можна використати тільки одну дозу. Отмечу, что при нынешних правилах двухдозной системы при переходе в желтую зону офлайн смогли бы работать только 16 одесских школ. На данный момент полностью привились почти половина работников сферы образования региона. Однако в Одесской области до сих пор есть учреждения, где никто из персонала не получил хотя бы первую дозу вакцины против коронавируса.